За статистикою, 93% чоловіків збираються подарувати своїм жінкам на 8 березня квіти, а решта 7% – квітку. Насправді, жіноче свято встигло обрасти великою кількістю жартів і такою ж великою кількістю міфів. Що правда, а що вигадка, спробуємо з'ясувати просто зараз. А починалося все ще 8 березня 1857 року, коли відбувся марш порожніх каструль. Тоді на вулиці Нью-Йорка вийшли ображені текстильниці, а за іншою версією – повії. Жінки били у каструлі та вимагали рівну з чоловіками зарплату, поліпшення умов праці та 10-годинний робочий день. У 20 столітті феміністичну ідею чи то текстильниць, чи то повій підхопила відома європейська соціалістка Клара Цеткін. Була подана ідея відзначати 8 березня як Міжнародний день жіноцтва. Тоді дійсно це свято було обумовлене тим, що жінки боролися за свої соціальні права, за свої гендерні права. І в цьому сенсі, в принципі, і в усьому світі актуальність цього свята лишається. У радянські часи 8 березня втратило політичний підтекст та стало чи не єдиним у СРСР святом без яскравого пропагандистського акценту. За ранньобрежнівських часів було впроваджено 8 березня як вихідний день, було впроваджено 9 травня як вихідний день, чого раніше не було. Все це є абсолютно нормальні і достойні свята, лише вони мали замінити радянській комуністичній людині інші цінності, від яких комунізм закликав відмовити. Нині про історію 8 березня мало хто замислюється. Серед пересічних краян ми почули ось такі версії появи свята. День весни, день матері, день, я думаю, що не пов'язані між собою. Ну так повелося, так завжди день хлопчиків, день дівчаток, а коли і як воно придумалося, не знаю. А от хмельничанин Павло про 8 березня знає значно більше. Каже, коріння свята варто шукати іще глибше – в історії єврейського народу, коли дівчина на ім'я Есфірь врятувала іудеїв від лихої долі. Головний совітник її мужа, царя, великого царя Артаксеркса, хотів уничтожения єврейського народу, і вона упросила о том, щоб народ не був уничтожен. В честь цього празднується праздник Пурім. В переводе «жребий» означает, это первая неделя весны, 12 месяц был по еврейскому календарю. А Роза Люксембург уже, так как она была еврейкой по происхождению, знала об этом празднике и переделала его на более современный лад 8 марта. Так чи інакше, але наразі в Україні відбувається переоцінка історії та, зокрема, деяких календарних свят. Коли настануть стабільні часи, а вони обов'язково настануть в Україні, тому що зараз не до свят, я думаю, що треба замислитися над переосмисленням нашої системи свят і нашої наградної взагалі системи в Україні. Тобто, напевно, багато свят, які дісталися нам у спадок від Радянського Союзу, відійдуть в минуле, як вихідні дні, і ми знайдемо адекватний спосіб святкувати певні дати. Тим часом більшість чоловіків, попри все, цього року таки збираються вітати жінок із 8 березня. А ви збираєтесь свою дружину вітати із святом 8 березня? Ну, обов'язково. Жена – це святое.